На Росії у Нижньому Тагілі завалилася багатоповерхівка. Ймовірно, це сталося через вибух газу. Про це повідомляють російські телеграм-канали та ЗМІ. На кадрах, які публікують у мережі, видно, що один з під'їздів зруйновано вщент. Зазначають, що знищено щонайменше 15 квартир. У результаті руйнування будинку є постраждалі росіяни. Їх кількість уточнюють, як і те, чи є загиблі.